Президент Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою Зеленською відвідали національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». В ході візиту поспілкувалися з маленькими пацієнтами і персоналом лікарні. Володимир Зеленський зазначив, що заклад, попри все, відновлює нормальну роботу і свою силу після російського удару. Нагадаємо, 8 липня окупанти здійснили масований ракетний удар по Києву. Одна з ракет влучила в будівлю Охматдиту. 20 липня генеральний директор Охматдиту Володимир Жовнір повідомив, що в медзаклад повернулись лікарі та медсестри, тож в лікарні вже проводяться УЗД, МРТ, як в звичному режимі. Сильна рука. Молоди. Я зрозумів, в чому твоя сила. Білі Крокс. Ще раз. Я думаю, що це хазяїн лікарні.